7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє бійців об'єднаних сил отримали поранення під час бойових дій на Донбасі та кидання штабу на 18-ту годину. Окупанти 13 разів обстріляли оборонні укріплення українських захисників. Застосували заборонений калібр. Найбільшу вогневу активність ворога зафіксовано поблизу Водяного на Приазов'ї та Золотого на Луганщині. Командири підрозділів, що обороняються, вживали заходів для придушення ворожого вогню. На Луганщині фахівці розміновують території поблизу військових частин. Часу у саперів небагато, а роботи вдосталь. Один із таких інженерних підрозділів супроводжувала наша знімальна група. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. Обабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3.1. Від елемент залізний, хвостовик від мінометки. Безпечне місце, третє, здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Тобто те саме, що, наприклад, звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і лінії фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи, дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За три дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця з настанням холодів. Пальці втрачають чутливість, а це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Через випробування зенітних ракет у Херсонській області над Чорним морем закриють повітряний простір. Про це повідомив спікер командування повітряних сил ЗСУ Дмитро Струтинський. За його словами, офіційну дату проведення маневрів мають назвати сьогодні. Орієнтовно вони відбудуться з 1 по 4 листопада. Як наголосив Струтинський, повітряний простір буде закрито лише там, де відбуватимуться контрольно-льотні випробування. Сьогодні до Києва приїде Ангела Меркель. Федеральна канцлерка Німеччини відвідує українську столицю на запрошення президента України Петра Порошенка. Під час спільної зустрічі політики говоритимуть передусім про зміцнення українсько-німецького партнерства, про дотримання мінських домовленостей та ситуацію на Донбасі. Далі за графіком перемовини з українським прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та виступ в одному з київських вишів. Цей візит Ангели Меркель до Києва стане другим за останні 4 роки. Від сьогодні у Києві на 17 основних магістралях міста швидкість руху транспорту знову обмежать до 50 км за годину. Про це нагадав перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Йдеться про ті ділянки, на яких раніше дозволили їздити зі швидкістю 80 км за годину. Він пояснив, що таке рішення пов'язане з наближенням зимового періоду і погіршенням дорожніх умов. Дозвіл рухатися швидше відновлять із 1 квітня 2019-го. У Запоріжжі від сьогодні подорожчав проїзд у міському транспорті. На гривню у трамваях і тролейбусах, на 2 гривні у маршрутках. То скільки ж платитимуть за проїзд жителі міста, з'ясовували наші кореспонденти.
Запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Ціни на все піднімаються. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя и это ремонт автобусов. А еще, скаржатся автоперевізники, бракує професійних кадрів. Сейчас водители, мы принимаем тех водителей, которых мы повыгоняли уже, понимаете, те, что в черном списке были, что грубили, потому что нам хотя бы машина пошла. Они начинают диктовать, что нам такая надо зарплата, нам надо то, надо все. Та ці аргументи пасажирів не тішать, і навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі місця, а набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. Мільйони жителів мексиканської столиці залишилися без води. У місті ремонтуються основні системи водопостачання. Роботи триватимуть щонайменше 4 дні, але повністю все повернуть до ладу лише після 8 листопада. У цей час води не вистачатиме половині населення Мехіко, приблизно 4 мільйонам людей, а також 3 мільйонам жителів передмістя. До шкіл, лікарень і деяких житлових будинків привезли цистерни. Місцева влада попросила людей економити воду, не прати і не приймати ванн. Якби водопостачання не припинили зараз через ремонтні роботи, то наступних 2 місяці Мехіко би страждало від нестачі води. Це було важливо зробити для системи водопостачання. Важливо попередити людей, щоб вони не використали всю воду одразу. У ці дні їм потрібно її економити, і це буде непросто. Новий караван з 2000 мігрантів вирушив у пошуках кращого життя до США. Ця група, як і попередня, сформувалася у столиці Сальвадору. 300 біженців вже вийшли звідти в неділю. До США караван пускати не збираються. Президент країни Дональд Трамп назвав біженців небезпечними і попередив, щоб протидіяти їм, готовий вивезти на кордон 15 тисяч військових. Через караван ми виведемо наших військових. У нас є приблизно 5-8 тисяч людей, але ми збільшимо кількість військових із 10 до 15 тисяч на прикордонному патрулюванні та у прикордонному митній службі. Ніхто не зайде. Ми не дозволимо нікому зайти. Македонія та Греція відновлюють пряме авіасполучення більш як після 10-річної перерви. Про це повідомляє агентство Associated Press. Між Скоп'є та Афінами був повітряний зв'язок у 2003-2007 роках. Його перервали після того, як колишній консервативний уряд Македонії назвав аеропорт Скоп'є на честь полководця Олександра Македонського, чим розгнівав Афіни. Чинний уряд Балканської країни в лютому змінив назву литовища, а пізніше підписав угоду про зміну назви країни, яка багато років була предметом суперечки між державами. Афіни, своєю чергою, пообіцяли припинити блокаду вступу Скоп'є до ЄС. Перемога гуманності. У Португалії заборонили використовувати диких звірів у циркових шоу. Відповідне рішення ухвалив парламент країни. Обмеження стосується понад 1000 тварин. Серед них леви, тигри, слони, верблюди, зебри. До 2024 року власники цирків мають записати своїх диких тварин до урядового реєстру. Потім колишніх циркових артистів переведуть у спеціальні притулки у Португалії або за кордоном. Поки що це все. Свіжа порція новин буде готова о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.